начальниками звуть, літають, старші нам навчанням. Та знайте, ми не підведемо, учитись є нас бажання. Так чарівне, та часу ми не малювали, все думали про перший клас, все до школи щось купляли. Порфелик бідний аж тріщав, а нам всього здавалось мало. Зошити, фарби і пено мотиці в році не ставав. Зітхнули радісно батьки, сміхнулися дідусь, бабуся, тепер засяду за книжки, а ще поводитись навчуся. Ждуть у школі парти й букварі, ждуть нас перерви й уроки, але найбільше вчителі з нами матимуть мороки. Перший раз у перший клас привели сюди нас мами, щоб жили ми серед вас і дружили із книжками. Ви гості в нашій школі, тож візьміть цей хліб, дар землі. Хто хоче хліб рахувати і міркувати? Мене послухайте. Погладьте себе по голівці. Я побачу, хто хоче вміти рахувати. Погладьте себе по голівці. Ой, які ви хороші, молодці, бачите? А хто хоче вчитися співати, вирізати, вілки? О, всі будуть співати, а хто хоче вчитись малювати і вірші складати, візьміть один одного за ручки. Так, а ще можна отак навіть дотягнутися. Отак, тримайте так ручки. Всі ці 4 роки, і навіть всі 11 років, які будете вчитись, підніміть тепер ці руки вгору. А ну що вас тут? А ви, що ви зізнали? Ручки. А ну що у нас тут? Дивіться, яка в нас дружна, утворилася сім'я. Опустіть. І сьогодні, діти, ми поринемо з вами у світ книги, вельми шановної книги. Прошу Ой, це сама
Добрий день, ти молодець. Я уже свій племінець в гості до весни послав. Весну радо привітала. Я її згорі вже бачу. Має щедру вона вдачу. Все розбуджує зі сну. Зустрічайте і ви весну. Я сонячник промінчик, золотий поклад. Я сонячник промінчик, товару поведу. Світи, світи, промінчик, віддасть мені тепло, щоб кожен тепліше, усім було, щоб кожен тепліше, усім було. Небі голубі, раптом потемніла, і почувся грім, тож ти не парися, він співав пісні, но наступував мені. Дощі капає зі стихи, кап-кап-кап, я співаю, ти кап-кап-кап, сумно піде мені по суші, кап-кап-кап, я гуляю по калюжах, сонечко сміхнулось і проснувся я, вже напрацювалась матінка моя, вже напрацювалась, вже напрацювалась, вже напрацювалась матінка моя. Певно, це про неї пісня солов'я, бо найкраща в світі матінка моя. Бо найкраща в світі, бо найкраща в світі, бо найкраща в світі матінка моя. Повсюди пісня про найкращих наших мам. Ми за все на світі. Щиро дякуємо вам! Ви трудились, ви стомились. Треба відпочити. На веселу фізхвилинку хочу запросити. Гарна пісня, запальна, радо нас чекає, тому дружно третій акт її заспіває. Чого лісі
Thank you.